Весільний сезон у розпалі. А от якщо не врахувати всі нюанси організації весілля заздалегідь, то свято обійдеться у круглесеньку суму. Сукня та прикраси для нареченої, банкет, ведучі та фотографи. А ще ж треба і про нареченого не забути. Як уникнути підготовчої метушні і банкрутства, розповість Олександр Кац. Деяким вже знайома, а багатьох тільки чекає предвесільна метушня. До чого готуватися та скільки буде коштувати найкращий день в житті? Зараз дізнаємося. Весілля – зворушлива й урочиста подія. Щасливі молодята кажуть, починати підготовку треба мінімум за 3-4 місяці. Найголовніше – образ нареченої, звичайно. Фата, прикраси, туфлі, букет і неодмінно красива сукня. Тут можна вибирати з вітрини магазину, зшити на замовлення або взяти на прокат. Наша героїня скористалася третім варіантом. Можливість за менші гроші вибрати краще плаття. Вот, поэтому так мы решили. А вообще цены разные. Можно взять платье, ну, от 2-3 тысяч гривен до и тысячи долларов. Потом платье брала на прокат вместе с ним. Мне, кстати, дали перчатки какие-то еще, эти корзинки нести, там цветы, круги тоже дали вместе с ним. Даже мне дали бижутерию вместе с ним. Зачіска і макіяж теж не дешеве задоволення, але і тут можна знайти оптимальний підхід. Потім макіяж і прическа обычно это обходится с выезда мастера $100, типа свадебный образ плюс такси в обе стороны обходится. Вот, я решила на этом тоже сэкономить, поэтому макіяж я сделала сама. А прическу я просто спустилась в салон под домом и сделала там прическу за 150 гривен. Отже, у нашому випадку весільний образ нареченої коштував близько 4 тисяч гривень. Муж обійшовся мені дорожче, да, ніж я. Да. Нам вийшло більше. Ну, тільки костюм такий стоїть зараз 4,5 где-то. Ми брали за 4 зі скидкою. І туфлі, це все теж, ну, где-то... Ну, наверное, где-то до 6 тисяч где-то вийшло, да. Ще кілька грошових пунктів – це ведучий, фотограф і оператор. Наприклад, весільний відеооператор коштує від $400, а найдорожчий – ресторан. Наші молодята за банкет на 40 гостей заплатили понад $1500, а все їхнє весілля обійшлося у понад $3000. Якщо ж у вас немає досвіду або друзів-порадників, краще звернутися до фахівців, адже незнання вийде ще дорожче. Ісходя із нашого опиту, мы просто знаем, где могут быть какие-то скрытые сюрпризы. То, чего все боятся и боятся вполне справедливо, это сюрпризы финансовые. Это то, что пару в процессе свадьбы ожидают вдруг какие-то незапланированные затраты, какие-то форс-мажоры. Фахівці беруть на себе всі організаційні моменти. Найскладнішим етапом називають підготовку майданчика для проведення весілля. В нашій роботі з банкетними залами є около 100 пунктів, які ми обговорюємо, за якими ми слідимо. Учитуємо тут кожну мелоч, починаючи від наличия парковки і наличия зони для проведення виїзної церемонії, закінчуючи тим, виникають ли дополнительні розходи в ході банкету. Буває дополнительная стоимость уборки, дополнительный пробковый сбор за открытие бутылок и так далее. Це, звичайно, дорожче, але можливих проблем набагато менше. Если подытожить все вместе, мы говорим о том, что одесская свадьба, в среднем свадьба в Одессе на сегодняшний день обходится в 10-12 тысяч долларов. Это средняя свадьба. Средняя свадьба – это где-то на 50 гостей. У створенні образу нареченої фахівці також можуть допомогти. Як дизайнеру моя вот основна задача – це просто увидеть, в чому би ця дівчинка була прекрасніша, або там, ну, щось зродити можна, ну, елементарно. Тобто, да, вот, одев какое-то платье, которое с ним она не смотрится. То есть они вот, ну, платье отдельно, она отдельно. Это неправильно. То есть платье должно подчеркнуть эту индивидуальность этой девушки, то есть вот, вот все ее природные черты. В ательє теж краще звертатися заздалегідь, тому що для індивідуального пошиття може знадобитися спецзамовлення тканин. А заказ платья, ну, это минимум 2 месяца, в принципе, мы берем. Иногда, конечно, если очень срочные заказы, но, в принципе, все от сезона зависит. То есть у нас есть горячие сезоны, когда там просто. Есть сезоны более такие, где мы можем 2-3 недели сказать, что да, окей, мы
мы берем. Среднее платье достаточно, действительно, очень красивое. То есть я не могу сказать, что оно там, ну, опять же, тут понятие красивое, действительно, для всех разное. То есть у нас средний бюджет платья – это хорошо расшитое ручное платье, ну, 650-700 долларов может стоить. Хотя были бюджеты 400 и 2000 долларов. Загалом ціна весілля залежить від індивідуальних побажань і кількості гостей. Але свято можна організувати на будь-який бюджет. Головне, щоб молоді були щасливі. Олександр Кац, Олексій Філіпов, Дмитро Бондаренко, 7 канал.